На Японію, де сьогодні розпочинається саміт Великої Двадцятки, насувається шторм. Біля берегів острівної країни зародився тайфун, який рухається у бік Осаки. Там іще напередодні вранці почалася потужна злива. За словами синоптиків, ситуація може погіршитися. Очікуються сильні дощі, повені і як наслідок суви ґрунту. Передусім, така ситуація становить загрозу для транспортної інфраструктури. Наприклад, торік водою підтопило аеропорт, куди сьогодні прибувають світові лідери.